Шановні друзі, сьогодні ви приєднуєтеся до славної когорти університетів з історичною історією. І не просто приєднуєтеся, а посідаєте в цій когорті особливе почесне місце. Ми знаємо про ваші заслуги. І це почесне місце не лише в цій когорті, а й в цілому в усій системі вищої освіти нашої країни. Від імені колективу Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля дозвольте висловити вам нашу повагу за ваші здобутки, за результати вашої роботи, за славетну історію, в тому числі і новітню історію, за ваші зусилля і роботу по відновленню діяльності університету після переміщення у 2014 році. Ми добре знаємо про ваші успіхи, адже ваш університет завжди посідає високі місця у всіх національних рейтингах. Тож, нехай нове сторіччя принесе вам нові ідеї, нові плани, нові успіхи, нові наукові здобутки. Хочу побажати всьому колективу Донецького національного технічного університету здоров'я, натхнення, нових успіхів. Зі святом вас, дорогі колеги! З великим ювілеєм!